І ще один протест під стінами Верховної Ради України. На акцію вийшли студенти Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного і вимагають не переводити їхній заклад у підпорядкування університету фізичного виховання. За перебігом цієї події стежив кореспондент 5-го Петро Троці. Зараз він на зв'язку зі студією. Петре, чому студентам так не подобається це переформатування? Катю, ну тут на площі Конституції біля Верховної Ради сьогодні досить людно і гучно, і студенти Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного зібралися тут найперше свою акцію. Вони тут ще з 8-ї години почали учасники її збиратися. Розклали вони мати спортивні перед Верховною Радою і почали в ПНН показувати такі показую виступи свої рідні. Боксери виступали, фехтувальники, борці, велосипедисти навіть тут їздили, показували те, що вони навчилися під час занять в Олімпійському коледжі. Чому не подобається? Кажуть представники і адміністрації, і студенти самі, що їхній навчальний заклад, який існує вже більше 50 років, виховав чимало спортсменів, в тому числі призерів Олімпійських ігор, що таким чином хочуть після того, як він приєднається до інфізу, до університету фізичної культури, таким чином знищити їхній навчальний заклад, і підозрюю, що навіть хочуть потім територію, яка знаходиться поблизу метро Лісова, якимось чином там забудувати, пустити під будівництво. Послухаємо безпосередньо слова учасників акції. Кабінет міністрів України прийняв рішення щодо розпорядження Олімпійського коледжу. І зараз студенти оголосили страйк з вимогами скасування розпорядження, звільнення Сергія Шкарлета, міністра освіти і науки України, з вимогою звільнення Гусайта Вадима, міністра молоді та спорту. Якщо закриють коледж, ми не зможемо на гонки їздити, не зможемо нормально тренуватися, а це, відповідно, погіршить наш результат в дальнішому. Свої вимоги учасники акції перед тим розіслали депутатам, зокрема от представникам профільного комітету з питань молоді і спорту. З одним із них, чинним спортсменом Жаном Беленюком, мені вдалося поспілкуватися якраз під час цієї акції. Він сам каже, що він переживає за долю цього навчального закладу і хоче, щоб все вирішилося так, щоб задовольнило всі сторони. Послухаємо його слова. Запропонував вирішення питання на базі нашого комітету. Я звернувся вже вчора ще до голови нашого комітету Андрія Анатолійовича Кожем'якіна. Якщо він дасть свій дозвіл для того, щоб ми розбиралися на базі комітету, то будемо розбиратися на базі нього. Якщо ні, то на базі підкомітету, там у нас є профільні депутати. Ми запрошуємо всі сторони цього конфлікту. Ну і на сам кінець акції прийшов до її учасників сам міністр освіти Сергій Шкарлет, до якого висувають претензії вони, окрім Вадима Гуцайта, міністра спорту, так само до Сергія Шкарлета. Трішечки так вони поговорили з учасниками акції на підвищених тонах і врешті-решт домовилися, що в п'ятницю вони зберуться і будуть обговорювати, пояснювати свої позиції, вислуховувати аргументи протилежної сторони, і ми будемо далі слідкувати за перебігом цієї події. Хай тобі слово.